всіх наших телеглядачів. Сьогодні в нашій студії гість Олександр Ціперко. Це начальник відділу обслуговування громадян сервісного центру в місті Сміли, головного управління пенсійного фонду в Черкаській області. Я вітаю вас. Добрий день. Одразу б хотіла запитати, в якому режимі нині працює ваш центр? Ну, враховуючи ситуацію, яка є на сьогоднішній день, ми працюємо в обмеженому доступі громадян. Не запускаємо в кабінети. Людей приймаємо в холі, в приміщення, встановили кнопку виклику, як людина прийшла, можна викликати спеціаліста, спеціаліст виходить за склом, за бар'єром, приймає, надає відповідні послуги. Але ж послуги все одно надаються, послуги і працівники надаються. Всі на місці. І так? Ми пропонуємо, рекомендуємо людям звертатися за телефоном гарячої лінії, для того, щоб з метою уникати скупчення людей. Кожен громадянин може звернутися до гарячої лінії і записатися на прийом за попереднім записом. Які є онлайн-сервіси? Можливо, щоб людина всю потрібну інформацію дізнавалася без приходу саме в ваш центр? На сьогоднішній день актуальним є питання – це використання веб-порталу Пенсійного фонду України. Використовуючи дані сервіси через веб-портал, кожен громадянин має можливість через веб-портал подати заяву на призначення чи перерахунок пенсії, отримати будь-яку довідку, яку видає Пенсійний фонд України. А використовуючи кваліфікований електронний підпис, довідка роздруковується з QR-кодом, який підтверджує достовірність, що цей документ є офіційним, і не потрібно на ці довідки ставити печатку чи підпис посадової особи. Крім того, кожен громадянин, не звертаючись до Пенсійного фонду України, може зайти, є такі онлайн-сервіси, як пенсійний калькулятор, і порахувати майбутню свою пенсію. А на якому ресурсі? Це все знаходиться на сайті Пенсійного фонду? Чи так, є ресурс, портал pfu.gov.ua. Кожен громадянин заходить на веб-портал Пенсійного фонду. Якщо там якісь є проблеми, людина не знає, як це зробити, там на цьому веб-порталі є відеоінструкції, як користуватися веб-порталом. Або ж, якщо виникають проблеми при користуванні, кожен громадянин може зателефонувати телефоном гарячої лінії сервісного центру 24-90. І спеціаліст може надати консультацію щодо вирішення проблеми, як користуватися цим сервісом. Ви говорили, що потрібно мати електронний підпис. Чи так. У всіх пенсіонерів він є? Можливо, хтось ще не знає, де його взяти і що це таке? Ну, як правило, кваліфікований електронний підпис видається сервісними центрами, хто має право видавати ці ключі. Це Міністерство юстиції може видавати, це Державна податкова служба, Приватбанк. Наприклад, якщо кожен пенсіонер має відкритий рахунок Приватбанку, він може звернутися в своє відділення, там безкоштовно банк надасть цей ключ. Добре, і тоді вже підсумовуючи нашу розмову, з якими питаннями, можливо, найчастіше наразі звертаються до вас пенсіонери? І як вони можуть це телефоном, можливо, узгодити, щоб не приходити все-таки? Я хотів би звернути увагу таке ж про використання цих нових онлайн-сервісів. Для того, щоб не приходити, наприклад, за тим самим призначенням пенсії, є така можливість, яка називається автоматичне призначення пенсії. Кожен громадянин може завчасно, в будь-який час подати документи для призначення пенсії. І коли виповнюється пенсійний вік, автоматично пенсія призначається, про що повідомляється кожен громадянин, що йому призначена пенсія. Крім того, є такий онлайн-сервіс, як електронна трудова книжка. Тут людина може не переживати про те, що десь трудова книжка втратиться або пошкодиться. Весь облік трудової діяльності він ведеться в цьому онлайн-сервісі. І це теж вона самостійно повинна оформити цю електронну книжку, чи кудись звернутися? Якщо громадянин працюючий, це може зробити кадровик організації. Якщо не працює, кожна людина, використовуючи, знову ж таки, кваліфікований електронний підпис, може ці дані занести особисто. Відсканувати трудову книжку і на опрацювання направляється Пенсійному фонду України. Ну, мабуть, пенсіонери не всі розуміються на гаджетах у цих скануваннях, то, можливо, якось треба родичів заохочувати, так, допомагати. Звичайно, в кожного є рідні, діти, внуки, які користуються гаджетами і можуть допомогти в цьому напрямку. Якщо є якісь питання, кожен може звернутися до Пенсійного фонду, до сервісного центру, і ми надамо консультацію і допоможемо в цьому напрямку.
І можуть молоді люди звертатися, якщо, от, наприклад, 60+, це група ризику, їм не варто приходити, то за своїх бабусь, там, дідусів можуть прийти і родичі дізнатися якусь інформацію, чи це все приватно? Консультацію ми можемо надати, звичайно, що довідки – це конфіденційна інформація. А щодо користування сервісами, ми надаємо інформацію всім. І ще раз нагадайте тоді, будь ласка, де знаходиться ваш центр, за якими телефонами можна звернутися? На сьогоднішній день сервісний центр Пенсійного фонду знаходиться по вулиці Незалежності, 76. Це приміщення податкової інспекції. І телефон гарячої лінії сервісного центру, за який можуть звернутися громадяни міста Сміла, Смілянського району, 2-44-90. Якісь є у вас там прийоми громадян, можливо, телефоном, щоб люди ще знали, в які дні, от пенсіонери, щоб знали, коли вони зможуть, саме, можливо, до вас поставити запитання? Ми працюємо з 8 години до 17 години без перерви на обід. Кожен час людина може звернутися, як удобно. Але прохання, знову ж таки, користуватися послугою попереднього запису на прийом з метою уникнення скупчення громадян. І це все за цим же телефоном 2-44-90, записатися в чергу, щоб не стояти там. Людина, коли записується на прийом, вона приходить, на неї витрачається 20 хвилин на додання послуги, і вона прийшла, 20 хвилин почекала, отримала послугу і пішла. Не треба 2-3 години чекати в черзі. Добре, я дякую вам за змістовні роз'яснення. Гадаю, сміляни нас почули і скористаються запропонованими сервісами або онлайн-консультацією і будуть записуватися все ж таки за телефоном в черги, щоб не утворювати скупчень саме в Пенсійному фонді. Дякую вам. Дякую.